Привіт, мене звуть Артем, і сьогодні я вам розповім про укулеле. Це гавайська гітара. Вона маленька, але все ж таки гітара. А без гітари я жити не можу. Укулеле дуже зручно брати із собою куди завгодно. До речі, я поїхав з сім'єю в Карпати, і моя гітара не влізла в машину, бо дуже багато речей, а укулеле влізло. Взагалі, укулеле дуже чудовий інструмент для початківців, бо на ньому дуже легко грати. А для досвідчених музикантів це також добрий спосіб розширити свій кругозір. Отже, це електроакустичне укулеле Alphabeto Colored Mahogany CM23AQ. Колір yellow, тобто жовтий. Ще вони бувають червоні, блакитні і чорні. Розмір цього інструменту 23 дюйми, тобто це концерт. Корпус та гриф виконані з червоного дерева, а накладка та бридж із синтетичного дерева. Ладів 18, струн 4. Ця укулеле підходить для виступів на концертах, бо цей інструмент має на борту п'єзоелектричний звукознімач UK-300. Тут є крутилка гучності, а також можна регулювати бас, середні та високі частоти. Вбудований тюнер – це дуже зручно. Живлення від двох батарей CR2032. Це хороший якісний музичний інструмент за розумну доступну ціну, як і усі інструменти бренду Alphabeto. Зараз я на природі, і в мене немає з собою студійного обладнання. І я спробую записати цю укулеле на бездротову радіосистему Сікеймова. Я зайшов у магазин «Музикант Укр» спеціально, щоб записати укулеле як належить. Тут є багато можливостей для цього. Наприклад, мікрофон Lewitt LCT 240 Pro та комбо-підсилювач Richwood RCA 50. Також є карта Arturia Minifuse 1.